Прийняв участь у заняттях, в ході якого тренувалися мобільно-вогневі групи, що виконують завдання протиповітряної оборони у північній операційній зоні. Для перевірки їх готовності застосовувався найменший за масштабом дрон. Наші хлопці вчилися виявляти, супроводжувати та знищувати ворожі цілі у повітрі. Була застосована і західна техніка, а також радянського зразку. Але саме головне, наші воїни, вони дуже вміли і дуже відмінні майстри військової справи. Я щиро дякую кожному з них та пишаюся, що пліч-о-пліч з ними боронимо українське небо. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!